Багатодітне сімейство хмельницьких роздивляється старі родинні фото. Тут і прабабусі, брати, дядьки, і мама з татом. А це Діма, ми тоді їх стали в Крим. На старих фото важливі та дорогі моменти життя. Кожна фотографія занурює в спогади. Згадуєш навіть така ностальгія за тими родичами, яких вже, на жаль, немає. Звичайно, є такі приємні моменти. До Дня родини кожну багатодітну сім'ю просили зробити своє родинне дерево. Діти приймаються, вони знають, що таке сім'я, що таке родина. І за допомогою батьків ці цінності, щоб зберігались і надалі. У фестивалі взяли участь близько 60 дітей. Кожне родинне дерево особливе. Хтось прикрасив панно орігамі, хтось блискітками, фарбами, аплікацією. Родина ж Грицьків за полотно собі обрала коробку від піцце. А на ній все найдорожче – мама, тато і всі п'ятеро дітей. Це Катя, це Саша, це Маша, це Ваня, а це я. А цей родовід намалювали у вигляді стежок, які розходяться від одного чорно-білого фото чоловіка у воєнній формі. Це зачинатель роду Стрийчуків. Він якби основоположник нашої сім'ї, і від нього все пішло. Ось ним дуже я пишаюсь, тому що він такий був дід, такий міцний. Фестиваль родини у Вінниці вже традиційний. Кращу роботу організатори вирішили не обирати. Дарували однакові подарунки всім. Ну а після розваг на малечу чекав мультик в кінотеатрі. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».